Два роки тому, ввечері 23 лютого, ми безпідставно думали, що війна далеко від нашого дому. Десь там, на Донбасі. І нас вона не зачіпає. Та ранок 24 лютого 2022 року змінив усе. Війна раптово увірвалася в українські міста і села, сіюча смерть та руїни. На шляху окупаційної російської армії стали українські воїни, професійні військові, добровольці, територіальна оборона, промиколаївські бригади у складі Сил оборони України, спецпроєкт Українського радіо «Миколаїв», загартовані боями та сонцем. Кожної останньої п'ятниці місяця слухайте про тих, хто боронить право українців бути. Ті, хто кує перемогу в горнилі війни. Ті, для кого честь і відвага – не просто слова. Ті, хто жертвує собою заради України. Заряджаюсь. Постріл! Загартовані боями та сонцем. Війна показала, хто є друзі, хто є рідні. Дуже багато відійшло непотрібних людей з мого життя. Лишилися самі вірні і самі надійні люди. Війна зриває маски і показує, хто є хто. Аліна Глодовська, бойова медикиня. На війні з 2016 року. Тренерка-викладачка з легкої атлетики у мирному житті прийняла для себе непросте, але виважене рішення. Багато чоловіків патріотично були налаштовані, багато чоловіків відмовлялися йти. Хотілося доказати, що жінки теж можуть допомагати в цій війні. Зразу там по волонтерству ходила, допомагала волонтерам, дівчатам, а потім вирішила, що піду в Збройні Сили України. Спочатку я пішла служити в 53-ту бригаду, служила в Константинівці, Турецькому. Там була головним сержантом медичної роти. 53-та бригада на той час стояла в АТО, стояла Зайцеве, Майорськ, Торецьк, Донецька область. Зразу після учебки, після місяця учебки Дісни поїхала в Торецьк. Але такого бою, як уже почався в 22-му році, то ми не бачили. Були обстріли, були поранені, була робота, але не до такої міри, яка почалася з повномасштабного вторгнення. Для себе вирішила, що почну допомагати людям, почну рятувати життя. Зразу я прийшла як діловод, потім стала головним сержантом, і потім на одну евакуацію, на другу побачила. Не було рук, як завжди, медиків завжди не вистачає. Початок повномасштабного вторгнення Росії Аліна зустріла на Херсонщині, перебуваючи в складі 59-ї бригади, яка буквально з перших хвилин вторгнення вступила у важкі бої з російськими окупантами. Ми були на Херсонщині, на Олешківських пісках. Бригада наша прийняла бій на Антоновському мосту. Так склалася наша доля, що нам потрібно було відступати. Ми поїхали на бойове чергування, хоча вже орки були в Каховці. Ми ще про це не знали, нам уже сказали цивільні. Прийшлося відступити до Олежок, почався бій на Антоновському мосту. Ми стали на евакуацію, перейшли, коли ми перейшли міст близько 17:00. Ми стали зразу, два екіпажі стало на евакуацію поранених. Багато було поранених. Виходить, що відходила наша бригада, на допомогу йшли другі бригади. Тоді не розбиралися, хто є хто. Кого витягнули, того врятували. Почти сутки ми були на евакуації. Залишалася батальйонна одна рота з замкомандиром батальйону, і ми дві машини на евакуації. І потім вже підходили вже різні підрозділи, різні бригади, навіть і не знали хто, але свої і рятували. Евакуювали до Херсонської обласної лікарні. Там були лікарі, дуже чуйні, дуже приємні, тому що ми були виснажені. Така велика була моральна піддержка, фізична піддержка була така,
просто ми сутки працювали на великому такому ентузіазмі і на такому, що ми ще не вірили в це, що воно все так затягнеться, і все, ми думали, що ну от зараз прийде допомога, ми виб'ємо, і в Херсон вони не зайдуть. Ну, а потім, як прийшлося вже відступати від Херсону, ще була така надія, що все-таки ми повернемося, день-два ми повернемося, там залишилися наші поранені, яких не можна було евакуювати, тому що були дуже тяжолі. Їх стабілізували, зробили, провели їм операції, і хлопці були там. Потім хлопцям прийшлося вибиратися. Двоє вийшло, а двоє не вийшло. Командир першої, на той час командир першої роти Челевах Дмитро, він отримав Героя України. І Задорожний Олександр, третя механізована рота, він вийшов, а двох взяли в полон, і ми не знаємо їхні долі. Це те, що болить найбільше, каже Аліна. Коли ти нічим не можеш допомогти. Тоді, в перші дні повномасштабного вторгнення, все відбувалося так швидко, що не завжди був час відповідно зреагувати. Аліна згадує. Тут велике скупчення техніків, цивільних людей. Вже як ми виїжджали, як прийняли бій, то виїжджали, скільки цивільних людей попід дорогу лежали вже мертвими, машини там підірвані. Це ще все на якомусь такому адреналіні воно все йшло. Воно вже потім дійсним воно дійшло до тебе десь через тиждень. Ми ще виїжджали зі сторони Криму, горів ліс, з правої сторони стояла колона градів, повернута на Херсон. І я ще кажу до чоловіка, ну як це так, кажу, що це наші повернення? На Херсон до нас, потім вже через пару днів дійшло, що то ну були вже орки. То були орки, а ми просто опинилися дуже в глибокому їхньому тилу. Дивом вважає Аліна випадок, коли вони з чоловіком, теж медиком, врятувалися з ворожої засідки. Під час одного з виїздів на евакуацію поранених надто пізно зрозуміли, що попереду російські військові. Але замість підкоритися команді вийти з машини, чоловік Аліни рвонув назад з місця і, незважаючи на постріли, зумів вивести машину з-під ворожого вогню. Подружжя впевнені, їхнім янголом-охоронцем була донечка, яку Аліна тоді носила під серцем. Це була п'ята вагітність бойової медикині і друга за час служби у війську з 2016 року. Жінка жартує, що Анічка, наймолодша донечка, ще до свого народження стала учасником бойових дій. У мене був маленький ангел-охоронець під серцем, і я не могла залишити тоді своїх хлопців, тому що знала, що потрібно їх рятувати. Багато дуже людей вдячних. Це, мабуть, саме головне зараз в теперішньому житті. Бойовий медик – саме перше терпіння. На цю хвилину ти не маєш права ні на яку, щоб ти зломився, ні на яку відійти сторону. Ти повинен робити все по тому, як ти собі запланував. Ти повинен все контролювати. Свою доброту ти десь повинен заховати далеко-далеко, потім вже. Потім ти можеш показати свою доброту, відійти в сторону, поплакати там чи ще щось. Ніколи не показувати, який ти уязвимий, тому що ну, це дуже мішає роботі. Емоції, вони вийдуть потім. Потрібно розряджатися того, що можна, що морально, що фізично зламатися просто. Дуже багато таких ситуацій, що люди не вивозять цього всього. Що ми не готові були до цього, і хлопці в мене дзвонили і просили, що поміняй нас, бо я вже кажу, я не вивозю, я не можу, вже мені трохи треба переключитися, бо... Дуже тяжко було. Лікар-хірург медичної роти 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Ігор до повномасштабного вторгнення працював в приватній медицині. Та зараз бачить своє призначення саме тут, на фронті. Ну, це найголовніше зараз, на сьогоднішній день. Рятувати життя хлопців, які боронять суверенітет нашої країни. Це те, для чого, в суті, я навчався. Бути найбільш корисним у найскрутнішу хвилину. Наші хлопці, наші десантники, вони знають, що вони, якщо не дай Бог, будуть поранені,
то вони попадуть в надійні руки. Вони можуть 100% бути впевненими, що їхнє життя – це найцінніше, що вони можуть довірити нам. І зробимо все найнеобхідніше, щоб вони повернулись до своїх сімей. Це наша робота. І я вважаю, що ми її виконуємо дуже добре. Ми працюємо на стабілізаційному пункті, приймаємо поранених. Ми перші лікарі, що надають вже кваліфіковану медичну допомогу. Ми не виконуємо тут все на 100% максимально, як воно має бути, як то кажуть, книжка пише. Бо це не та ситуація, і тут немає сенсу це робити. Ми виконуємо той необхідний мінімум, який потребується для збереження життя. Жодна війна ще за 21 століття вона не мала такої кількості жертв або такого різноманіття уражень. Україна у використанні дронів на полі бою, особливо скидів і FPV, можна сказати, була піонером в цьому. Але, на жаль, ворог адаптується. І він перейняв наш досвід. Зараз переважна більшість то є дрон. 90%. Нехай 85% віддамо ще 10% на мінометні обстріли або артилерію. І ще 5% залишиться на інші види уражень. Я давно не бачив кульових. Подібну ситуацію щодо поранень описує і Аліна Глодовська. Дуже тяжко працювати, дуже багато відірваних кінцівок, дуже багато черепно-мозгових, дуже велика тяжола евакуація. От у нас бойових медиків було таке поняття, воно таке осталось золота година. Ця золота година не працює. Цю годину ти ніколи не евакуюєш. Якщо інтенсивні бойові дії, евакуація зовсім неможлива. Може доходити до 10-12 годин. Тому потрібно відпрацьовувати навики, потрібно з усіма працювати. Кульових поранень получається одиниці. Більше оце скиди з дронів і артобстріли. Дуже тяжкі звідти повертаються, а суспільство цього не розуміє. Добре пам'ятає Аліна і важкі бої на Миколаївщині. Тут бійці 59-ї бригади тримали позиції після того, як довелося відійти від Херсона. 59-та бригада, 11-й окремий батальйон, це був дуже сильний бойовий батальйон, дуже сильне було командування, вкладалася вона початок війни з контрактників, потім вже прийшли мобілізовані. Ми стояли по цю сторону Шевченково, Зоря, це були наші позиції, Мирне, саме дуже гарячі точки. Із 27 лютого по жовтень місяць. Ми там тримали оборону. Багато полягло у нас хлопців там. Дуже тяжко це все було, але старалися, виконували свою роботу. Який епізод вам запам'ятався саме з тих днів? Під обстріл попав наш теж один ротний, молодий хлопчина. Виїхали його рятувати і нас не підпускали, бо почався танковий обстріл, обстрілювали. І вже нам вивезли його мертвого. Це дуже тяжко таке. А перед цим з ним спілкувалися, говорили, сміялися. Таких епізодів було дуже багато. Була така ситуація. У нас був уродженець він Миколаївської області, прізвище не пам'ятаю, а ми стояли на Шевченкому, там базар такий великий, овочний, він вже той базар був розбитий, ми там стояли в краю, ждали евакуації, він підійшов, запропонував цукерку, пригостив мене і каже, від'їжджай звідси, ти нам ще потрібна жива. І рівно через 5 хвилин мене визвали до нього на евакуацію, тому що він попав під мінометний обстріл. Довезла живим, але не вдалося йому вижити, сутки він пролежав і помер. От відчуття, коли вас викликають на евакуацію, яка перша думка приходить? Ліж би довести живим, ліж би врятувати і довести живим. Це душевний настрой такий, щоб тільки, не дай Бог, на твоїх руках він не помер. Життя. Дуже велика відповідальність за це життя, щоб його врятувати, щоб він повернувся до сім'ї. Тому що його вдома хтось же жде, і мама, і діти, і дружина. Кожен хоче жити. Дуже тяжко, як ти везеш, він при пам'яті. Ти бачиш, що в нього дуже тяжелі поранення, він тебе хапає за руки, що врятуй, тільки довези. Як за соломинку. Вже наскільки була евакуація по хвилинах відсчитана, щоб ми вже знали з хвилина в хвилину, скільки ми можемо приїхати, скільки ми передамо. Аліна каже, що не рахує кількість поранених, яких евакуювала з поля бою. Цифри не головне для неї, адже цінність життя неможливо виміряти статистикою. Жінка впевнена, що її місце в Збройних силах України –
Медиків, як і інших військових, катастрофічно не вистачає. Бракує і ресурсів для надання необхідної медичної допомоги. Потреби дуже великі, потреби дуже колосальні на бойових діях. Ці потреби, вони, ну, це як бездонний колодязь. Саме перший транспорт, буває машини, навіть суток не живуть, того, що обстріли, дуже сильні обстріли, дуже артилерійські. Зараз війна дронів, дуже багато скидів. Не вистачає людських рук, того, що дуже великі втрати. Ці Женевські конвенції ніхто не дотримується, зовсім ніхто не дотримується. Ми, як виходили з Антонівського моста, нам обстріляли санітарний Богдан, ми були обстріляні, все прошито, ми дивом осталися живими. В Полончу теж не попали ми в той самий день, але, ну, вони, напевно, не хотіли видавати своє місце розташування. І нам так повезло, що ми втікли, звідти виїхали. Зараз краще працювати на цивільній машині, щоб вони не знали, що ти працюєш на медичній. Краще не показувати, що ти медик. Відчуває Аліна і зміни настрою людей тут, у тилу. І це дуже засмучує жінку. З болем розповідає про недавній похорон побратима в одній з громад поблизу Миколаєва. Попрощатися з героєм прийшло дуже мало односельців. І військові бачать цю байдужість. Люди розчарувалися зрівняти 2 роки Миколаїв, як ми тільки почалася війна, і зараз це небо і земля. Люди забули, скільки положили людських життів для того, щоб Миколаїв жив прекрасно. Да, вони обстрілюються зараз, ця війна від нас далеко не пішла, але зовсім другі люди, зовсім. Відійшла від них війна, так від людей, да, от вони починають жити своїм життям. Люди дивляться на тебе у військовій формі, ну, вже зневажливо. Ми в перші дні, як були в Миколаєві, це ж тоді ні хліба, ні води, нічого не було. Нас бабульки зустрічали на вулиці з торбинками, з якимись пиріжками, з якимись огірками, куском сала, бо знали, що ми голодні, що ми без нічого. Ну, а зараз це така якась людська байдужість. Мотивованих осталися одиниці. Нам не можна ламатися, ви просто не бачили того, що може бути. Що за 2 дні село зітрут з лиця землі. Тому й не може Аліна Гладовська спокійно насолоджуватися материнством. Бо понад усе хоче, щоб у її 5 дітей було мирне майбутнє. А ще знає, як потрібна хлопцям і дівчатам там, на передовій. Бо відчуває своє покликання у пеклі боїв рятувати життя. Тож вже через 2 місяці після народження наймолодшої доньки повернулася до роботи. Цього разу на Донецький напрямок, в найгарячіші точки. Наразі в Аліни вже призначення в нову бригаду і нове завдання. І трохи незвично, але так по-жіночому, прекрасно і життєстверно звучить мрія бойової медикині про власну кондитерську або кафешку з домашніми стравами. Звичайно ж, після перемоги України. Ми йдемо до перемоги. Я сподіваюся, що вона ця перемога буде, що з великою підтримкою, що, ну, все-таки людям якось потрібно трошки поміняти свої думки. Треба допомога, велика допомога суспільства потрібна для армії. Нам потрібна зараз отака згуртованість, яка була в 22-му році. Так, отака згуртованість. Ми захищаємо свою землю. Це наша земля. Я заради того і пішла, щоб мої діти жили в вільній Україні. Заради порятунку наших, да, воїнів. І серед, щоб врятувати життя, щоб мама, жінка, донька зустріла своїх рідних, щоб ми повернулися в гарну цвітучу Україну і тільки з любов'ю і добром. Авторка та ведуча програми Оксана Хмільова, монтаж Наталя Квашенко. Героїня програми – бойова медикиня Аліна Гладовська. У програмі прозвучав також фрагмент інтерв'ю лікаря-хірурга медичної роти 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Ігоря, опублікованого на офіційній сторінці бригади у Фейсбук.